Щоб зняти стрес у цих діток, який стався під час війни. Дуже дітки бояться оцих вибухів, зривів, щось десь там просто по дорозі машина, і вони вже все, да. І тому ці всі вправи ми з дітками робимо. Ми не тільки пробку робимо, ми з ними ще і танцюємо, і пляшемо, і на Новий рік тут було свято. І воно знімає психологічний цей стрес, це допомога, допсихологічна допомога. Волонтерка розповіла, що шестирічні близнята Даша і Соня минулого року переїхали до Миколаєва з мамою із селища Антонівка Херсонської області. Ми сьогодні робили ракети, нам дуже сподобалось. І мені дуже сподобалось. Дев'ятирічна Дарина першою впоралася із завданням. Ми спочатку рисували, нам обіцяли, як ми будемо його робити. Потім ми вирізали і приклеювали. І вийшло ось такий цвіток. Мама дівчинки Аліна каже, що приходили до ДОФУ на різні заходи і планують приходити і надалі. Ми були тут на майстер-класах, ко дню влюблених. Донька тут ліпила з пластиліна, їй дуже все сподобалося. А то от це обучення онлайн, ну, взагалі, колектив, ребенку нужен колектив, діти. Общение. Здесь она хоть как-то что-то общается. Вот сегодня мы с мамами поработали, пообщались, и я хоть чуть-чуть развеялась. Семирічна Софія дуже зраділа, коли після майстер-класу їй подарували зайця. І квітку, каже, робила із задоволенням. Квітки, і потім із собою квітки, і повісали, робили такі букети. В цей час такий нелегкий час, дуже гарно, дуже приємно і батькам, і дітям, що діти можуть спілкуватися з однолітками, якось відволікатися від теми війни взагалі. Ми дуже вдячні звичайним організаціям, людям, волонтерам, котрі тут працюють. Анна Борисова розповіла, що вчиться на другому курсі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Спеціальність – психологія. У волонтерському центрі ДОВ проходить практику. Поки діти вчилися робити квітку, Анна грала з мамами в асоціації. Такі тренінги, як ось зараз, наприклад, із цією грою ми проводили, вони допомагають просто трошечки відволіктися від там важкої іноді буденності, трошечки розслабитися, трошечки до себе дослухатися, щось для себе новеньке знайти. Також це є гарною змогою поспілкуватися мамочкам, знайти собі якесь нове коло спілкування, можливо. Такі майстер-класи, каже волонтерка Наталія, у ДОФІ влаштовують щотижня. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.